Хлопці, Ace Magic AX15 – це ультрабук, металевий, тонкий, це ультрабук на новому процесорі, ну як, відносно новому процесорі Intel Alder Lake N95 12-го покоління. Він оснащений 16 ГБ DDR4 пам'яті, і в нього є диск M2 на 512 ГБ. І хоча вони заявляли NVMe, там трохи вийшла неприємна ситуація, далі у огляді побачите. І знаєте, що в ньому? В ньому немає AX-модулю, є AC-модуль, але його ціна і не дає нам права очікувати щось більше. Бо його ціна десь приблизно 300, 315 чи 320 євро, я вже не пам'ятаю, посилання розмістив в опису під відео і замовляв у Європі. Бо це конкретний лептоп, який виробляють китайці для ринку Європи, а тут зовсім інша якість. Батареї вистачає на 6 годин, хоча вони заявляють 8, ну це я повинен вам правду казати. І саме приємне – це в нас охолодження. Ну про це трохи далі. А зараз Ace Magic AX15 на каналі Технозон Україна. Поїхали! Знаєте, він настільки прикольний у тому плані, що тут є два USB, USB 2, USB 3, є картридер, є підключення 3.5 мікрофону, чи з наушниками можна гарнітуру під'єднати. В нас є HDMI, є ще один Type-C, у нас є Type-C для заряду і є Type-C звичайний, не Thunderbolt, щоб ви розуміли, звичайний Type-C. До того ж він металевий, в нас є тільки кришка там, де клавіатура, вона пластикова, клавіатура в нас німецькою мовою, але звичайні наліпки можуть змінити це становище. Екран в нас IPS 15,6 дюймів з дуже нормальними класними кутами погляду і нормальною яскравістю. І на цьому поки все. Давайте подивимося, що нам заявляє виробник на своєму сайті. До речі, до того, як ми подивимось цю інформацію, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник, бо ми розвиваємо україномовний контент, а якщо його не буде, то, звісно, і україномовного контенту також. Далі. В нас є ноутбук Ace Magic AX15 на Intel Alder Lake N95. Вони тут кажуть, що тут 12 покоління, і навіть графіка в нас до 1200 МГц, потужна графіка, але у що ми зможемо пограти, я вам теж покажу. Є SSD M2 на 512 ГБ, ви напишете мені, що тут, напишіть у коментарях, що тут немає надпису, що тут NVMe є, він трохи далі. 15,6 дюймів, Bluetooth 5, 30 Вт, 38 Вт годин в нас батарея. І він важить усього 1,6 кг і товщина лише 0,66 дюйму, є у двох кольорах. А ось тепер далі. Тут в нас саме написано, що це SSD M2 NVMe, але це не NVMe. Що там в нас було, ми покажемо далі на тестах. За DDR4... О, слухайте, знаєте, що вони тут показують? Що він розкладається на 180 градусів. Та ладно, слухайте, не очікував, я не пробував. В нього є 720p камера, і для чого він підходить? Вони тут дуже багато різноманітних картинок нам показали, Bluetooth, охолодження. Для чого він підходить? Він підходить для роботи, для соціальних мереж, для спілкування у якихось месенджерах за допомогою відеозв'язку, бо тут є камера на 720p, і якщо ви вважаєте, що це ігровий ноутбук, то ні, грати на ньому практично неможливо. Я пограв лише у World of Tanks Blitz, та дещо теж покажу. Більш ні на чого розраховувати не треба. Але знаєте, що вони тут класно зробили? Вони дійсно зробили класне охолодження. Бо коли я почав тестити AIDA 64 на тест стабільності системи, ми не отримали температуру вище, ніж 54 градуси. Тобто вона відразу скаканула 57, потім опустилась 54 і просто 100% ніяких тротлінгів, нічого немає. Просто класно працює охолодження і диск у тому разі. Далі. Робота, розваги мультимедіа, бо 4К відео з жорсткого диску, потокові відео, у YouTube 2К 60 FPS без будь-яких перешкод. Редагування документів, таблиць, якихось там, я не знаю, що, вордовських текстових файлів. Ви можете теж це робити без обмежень.
І все. І все, бо його ціна, дійсно, за цю ціну ми не розраховували отримати щось більше. Ми переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. Усе побачите у огляді. Ну що, ми вмикнули наш ПК, ми вже його налаштували, і тут, в принципі, і дивитись там нічого. Бо це в нас робочий лептоп. Сказати, що він ігровий, ні, ми щось пограємо. Але почнемо з технічних якихось характеристик. І це, по-перше, ми подивимось властивості цього ПК. І тут ми з вами побачимо процесор Intel N95. Звісно, 16 ГБ ОЗУ, це в нас DDR4, 64-бітна Windows 11 Pro 22H2 на момент зйомки і стан активації активний. Якщо ми підемо з вами у CPU ID для того, щоб ідентифікувати, який процесор, то ми з вами там побачимо, що це 10-нанометровий Alder Lake, це N95 на максимальним TDP 15 Вт, і навіть з кешем 3-го рівня 6 МБ. Це 4 ядра, 4 потоки. Ну, материнську плату тут немає сенсу роздивлятись, бо це в нас ультрабучна материнська плата, і воно нам ні про що не скаже. А те, що тут стоїть Intel UHD Graphics, це теж факт, але це в нас такий невідомий 46D2 чіп з підтримкою OpenGL 4.6, там OpenCL, Vulkan, і більш нічого цікавого для нас тут немає, бо я на ньому намагався зіграти, наприклад, у Tomb Raider, там вже такі, ну покажу. Але у такі іграшки, як World of Tanks, він буде грати, і навіть там Hearthstone, це блізардовський, і блізардовська гра карточна, вона теж працює бездоганно. Ми з вами повинні у AIDA 64 провести тест стабільності для того, щоб отримати інформацію про те, гріється він чи ні. Сумарна інформація в нас, дивіться, 4-ядерний. Ну, максимально, що я бачив, 3,3 ГГц, це те, що я бачив. Далі 16 ГБ, одна планочка DDR4 2666 з таймінгами 21, 19, 19, 43. Ну, таке собі, звичайно, Кінсотін. Під Кінстон зробили, Кінсотін. Ну, є як є, ладно, то таке собі діло. А далі, якщо ми підемо у... Давайте... Ой, слухайте, давайте ми тест з вами зарубимо на проц. Мені дуже через CPU Queen цікаво, на який проц можна орієнтуватися. Тепер ми стартуємо, ми бачимо базову температуру 50, 50, 28, 32, максимум 10 хвилин, бо ми будемо з вами розуміти, який результат ми маємо, чи є тротлінг чи ні, і в нас піде температура уверх, бо це енергоефективний проц, він досить холодний. Давайте стартуємо, відразу ми бачимо, що в нас пішло на 100% навантаження, але температура не шарохнулась. Не шарохнулась, вона буде нижче, ніж 55 градусів, бо я вже його тестував. Давайте почекаємо і потім з вами перейдемо далі. Ну, як ми бачимо, що температура спочатку сягнула там 57, потім опустилася 54, і весь тест без жодного тротлінгу, без жодного пропуску тактів пройшов просто бездоганно. Тобто ми бачимо, що проблем з перегрівом у цього лептопу немає. І ми повинні з вами отримати інформацію, чи є проблема з перегрівом диску, і чи який тут зовсім диск стоїть, ми повинні теж з вами розуміти. Давайте Crystal Disk, ой, це Crystal Disk Mark, а нам Crystal Disk Info потрібен. Базова температура 31 градус, і ми стартуємо, давайте. Я вам скажу таку цікаву річ. M2 NVMe, тут немає NVMe, тут є серіал ATA, це SATA 600, на SATA 600, і швидкість у нас буде не більше, ніж 600 МБ на секунду. Так, це не дуже, це нормальний результат для SATA дисків, це, звичайно, дуже хороший результат для SATA дисків. Але чому писати, що це NVMe, а ставити серіал ATA, я не розумію, навіщо це робити. Тому тестимо і дивимось температуру. Температура тут зовсім, слухайте, охолодження дійсно нормальне. Ну що, воно закінчило, і ми бачимо, що це звичайні показники для SATA диски. Це мене трохи обурило, тому що ненавиджу, коли щось кажуть, того, чого немає. Також ми повинні з вами протестити спідтест. Ну, давайте так, максимальну теоретичну швидкість зараз перевіримо.
Це ми стартуємо 5 ГГц Wi-Fi, так як в нас немає тут LAN RJ45, то це в нас ну, там, 300 Мбіт, це максимальна теоретична швидкість. Зараз на нього надходить канал на роутер, канал 2,5 Гбіт, і роутер через Wi-Fi може видати до 1,5-1,7 Гбіт. Тобто ми бачимо максимальну ту швидкість, яку можна отримати. Але це AC-модуль, це не AX. І очікувати чогось там надзвичайного ми не можемо. Давайте спробуємо 2,4 ГГц. Давайте під'єдналося. Під'єднується без питань до будь-яких роутерів. Тут в мене теж питань немає. І десь приблизно там 45-50 мегабіт на десь 60 на 70. 2,4 це такий впевнений середнячок. Ну, звичайно, там, знаєте, як рахується, до 30 це нижче середнього, від 30 до 60 це середнячок, а від 60 це вже добрий показник. Ну, бачимо, що це впевнений середнячок. Мережеві можливості ми теж з вами перевірили, і, знаєте, відразу тут можемо ще перевірити, скажімо так, мультимедійні. По-перше, ми тут браузили, бачите, скільки у нас тут є вкладок. І ми тут, знаєте, що дивились? Ми тут фільми дивились. От, будь ласка, через стримінгові сервіси, тут Full HD екран, ми запускаємо якийсь фільм і дивимось у шикарній якості, звичайний робочий комп. Сказати, що він там якийсь надзвичайний, я ніколи не скажу. Це просто звичайний комп'ютер. Давайте той самий YouTube там. Якщо купувати, то купувати через NP-шопінг. Доставили нормально, в принципі. Щось тут купувати за такі гроші, чесно кажучи, для мене було це сюрприз. Давайте ми з вами подивимось. Мій преславутий ролик 4К. Це дика река. Я вам скажу так, зараз 4К у нас програє. Вмикаємо статистику для сисадмінів і бачимо, що там по деякі є в нас дропи. Тобто 4К 60 FPS тут з більш-менш фризами, але 2К 60 FPS дуже непогано програє, тому ми робимо такі висновки, що 2К, звісно, працює. І тут сказати щось погане для мультимедіа не скажу. Навіть якщо ми обираємо, там, візьмемо там SSD-диск якийсь і почнемо тестувати програвання якогось мультимедіа через звичайний там SSD-диск, то в мене тут є тестові ролики, там Sony VL Tonga 4K, хто знає такий ролик. Це дуже високобитретні фільми, не фільми, а такі уривки, це такі тестові ролики у 4К, HDR, і воно програє досить цікаво, без жодних перешкод. Ви можете тут дивитися величезні файли 4К, наприклад, там 60-70 гігабіт зовнішнього носія, я не бачу ніяких складнощів. Якщо казати про те, що ви можете тут працювати, знаєте, я вже це не розглядаю, тому що усі комп'ютери, починаючи там з 2015 року, можуть працювати з величезними масивами даними. В мене є Office, але що вам показати? Як я заповнюю таблицю Excel, на кальк, немає сенсу. Тому я просто її закрию і тут, чесно кажучи, на це витрачати свій час я не буду. І якщо вже ж оцінювати його робочі характеристики, то ми можемо сказати це у результатах PC-Mark тесту. PC-Mark 10. Цей тест оцінює можливість усіх аспектів роботи. Це тестування у редактуванні відео, фотографій, це запуск та праця з додатками, робота з додатками, і це, наприклад, робота з документами та редагування і ще й про перегляд веб-сайтів плюс відеоконференцій. Essential – це саме відеоконференції та перегляд веб-сторінок, запуск додатків. Це в нас 5961 балів. І все, що тут більше, ніж 3000, більш-менш можна вже розглядати. Тобто, якщо тут 6000, то звичайно 3000 – це таке для мене базовий показник, а те, що вище – це вже добре. Тобто, воно буде працювати тут нормально. Оцінка перегляду сторінок – це 60 кадрів на секунду.
секунду і 30 кадрів у веб-спілкуванні. Ну, наприклад, якщо ми вмикнемо камеру, увімкнемо, і тут є навіть камера, але так, вона краснить, вона дуже слабка, але те, що вона є, це факт. Далі в нас є оцінка редагування електронних таблиць та документів, і плюс у нас є редактування фотографій. Якщо фотографії ще більш-менш можна якось з ними працювати 2900, то, звісно, рендерити та візуалізувати відео у 1607 балів, це 19 кадрів на секунду, та ще на ходу, якщо редагувати це 23 кадри, то, чесно кажучи, це буде слайд-шоу. Для мене це буде критично. З приводу ігор, я грав тут у World of Tanks Blitz, те, що я вже казав, і грав у Blizzard, у карточну гру Hearthstone. Чесно кажучи, я запускав стару гру, дуже старий Tomb Raider, і він, чесно кажучи, вже не так комфортно працює. У World of Tanks Blitz я не кажу тут про великі танки, про повноцінні танки. Тут це буде грати досить важко, бо Intel UHD Graphics, плюс, звісно, надслабкий процесор для цих цілей, для цього N95 не дуже підходить. Але у World of Tanks Blitz я думаю, що ви можете, звісно, грати без перешкод. Ну, я промахнувся. Де ти там? А ну йди не сюди. Давай. Іди сюди. Я влучив. А ну давай ще раз. Тух. Та. Я просто Какела промахнувся. Знаєте, є таке Акела. А ну давай ще разом. Бум. Пробили? Ну, 60 FPS. Стабільні 60 FPS. Я не хочу дуже продовжувати, бо це не ігровий лептоп, і витрачати на це час, щоб просто показати його, скажімо так, якісь можливості, я не хочу. Але що стосовно Tomb Raider, зараз подивитись, тут вже не так комфортно, як хотілося. Навіть вже в меню в мене були такі, знаєте, мікролаги, мікрофризи, мікрогальмування. Давайте подивимося, що у нас тут буде. От тепер дивіться. Ну, десь трохи нижче за 30 FPS. Трохи нижче і дуже важко вицілювати, бо немає тої плавності, яку б хотілося б отримати. Ну, давайте Вовка зараз задубенемо. Де він там? А ну йди сюди. Ой-ой-ой, як я... Ну все, коротше кажучи, мені торба. Тух. Ой, одного є. Ще одно. Та ладно, ну як красень, а? Ну, бачите, тобто, якщо я намагаюся швидко змістити камеру, то ми вже бачимо якісь підлагування і недостатній FPS. Ну, тут є як є. Я повинен вам розповідати про це все, усю правду, сказати, що там це супер ноутбук, це не про нас. Знову вовчки, навіщо ви мені потрібні? Діть ви у дупу, а? Все, коротше, виходимо та робимо висновки. У якості висновків скажу, що, чесно кажучи, якщо ви знаєте якусь альтернативу на такому процесорі із такою формулою пам'яті за більш-менш нормальні гроші, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. З задоволенням побачу ці коментарі і подивлюсь на ті продукти. Але за ці гроші непогано. А ось тут далі, те, що я скажу, дуже неприємна ситуація, те, що заявляли NVMe, я розраховував на NVMe, а отримав SATA. Тож ви повинні це розуміти. Можу рекомендувати, але ви повинні знати усі його вади. І вада є. Все, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.